Щедрик, щедрик, щедривочка, прилетела ластивочка, стала собі щебета ты, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошеру, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Як же грошей, то полова, в тебе жінка чорна брова. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрий вечір, добрий людям на здоров'я.